Кстати, Настя, і вже дуже скоро на моєму каналі появиться нова рубрика, яка буде називатись «Питання-відповідь». В цій рубриці я буду відповідати на ваші питання, які ви будете писати мені внизу в коментарях. Пишіть їх в коментарях, можливо, у вас якісь появляться питання до мене. І вже скоро на моєму каналі буде нове відео, там, де я буду знімати для вас рецепт. Цей рецепт дуже смачний, тому слідкуйте за новинами на моєму каналі. Ну і скоро в мене буде нова рубрика, про яку вам розказала. Пишіть мені в коментарях ваші запитання, я обов'язково вам передам привіт. Ну і всім па-па, чекайте нову рубрику.